Тепер порозходилися. Зібралися сюди, що дасть повершення народ, що повстане народ проти цього режиму Януковича, що повстане народ з колін, щоб ми були свободні, щоб ми не могли так зараз принижені бути, як ми є зараз. Україна – це велика держава, європейська держава, наша нація гарних, розумних, мудрих. Слава Україні! Слава українцям! Ми все зробимо, і наше покоління, щоб наші діти, наші внуки тут жили, щоб до могил наших батьків було кому приходити.